Четверта хвиля пандемії коронавірусу відрізняється високим рівнем госпіталізації серед хворих та гострою потребою у кисневій терапії. Лікарі зазначають, що без стабільного постачання газу від медкомбінату імені Ілліча групи «Медінвест» було б складно справлятися з такою кількістю пацієнтів у стаціонарі. Тільки за минулий тиждень лікарня Маріуполя відвантажили майже 75 тонн рідкого та 12,5 тисяч кубометрів газоподібного кисню. Більшу частину розподілили серед медустанов, які надають допомогу ковідним хворим. Крім того, медкомбінат імені Ілліча забезпечує киснем і Покровську клінічну лікарню інтенсивного лікування. За останній тиждень медустанові відвантажили 14 тонн рідкого кисню. Вперше медкомбінат почав передавати життєво необхідний газ до Скадовської центральної міської лікарні Херсонської області. Ми бачимо, як пандемія коронавірусу набирає обертів і розуміємо, яке колосальне навантаження зазнає система охорони здоров'я України. Фонди Ріната Ахметова та група «Медінвест» прийшли на допомогу, організувавши постачання кисню по всій країні. Медкомбінат імені Ілліча, окрім Покровської та Маріупольських лікарень, вже два тижні поспіль відвантажує життєво необхідний газ до Скадовської лікарні Херсонської області. Цього тижня 80 тонн кисню металургійні комбінати Маріуполя передадуть до лікарень Донецької області.